Вітаю! Сьогодні ми розповімо, точніше, ще раз згадаємо про вже добре відому нам усім людину – аграрія, котрий за свою працю удостоївся звання Герой України. Щоправда, усі високі показники в рослинності, тваринності, напружені робочі будні, недоспані ночі, нерви, стреси, новаторство в вирощуванні нових для нашого краю сільгоспкультур, як, наприклад, соняшнику, уже в минулому. Бо Герой України Василь Петренюк уже залишив роботу. Не зовсім, бо ще працює радником в агрокорпорації Теофіпольського району, але це вже лише дорадчі обов'язки. Як воно – бути на заслуженому відпочинку і чи звик до свого статусу пенсіонеру наш герой – дивіться далі. Василь Петренюк – Герой України уже на заслуженому відпочинку. Власне, він міг піти на пенсію значно раніше, але, каже, не дозволяли хліборобські справи. Аж доки лікарі одностайно та категорично не заборонили йому працювати в тому темпі, до якого він звик. А це, каже дружина Галина, з п'ятої ранку і до півночі щодня. А щоб заповнити своє теперішнє дозвілля, про яке колись у такому обсязі він навіть не мріяв, разом із жінкою перебрався на цю садибу та взявся серйозно впорядковувати свій шмат землі. Із-за того, що сумував за роботою, за тим всім, то тут все рвався до тої роботи. У вас дуже гарні квіти тут, троянди, от, наприклад. Це ви так любите, чи жінка ваша? Ну, я люблю, а займається дружина. Вона тут з трояндами дружить найбільше. Що цікаво, вона свариться зі мною, коли зірвати квітку троянди, то що кажу. Вона росте не для того, що як вона, що ж вона росте, щоб дивитися на неї, любуватися. Все. Ну, кажу, ладно. Так що, коли треба десь зірвати квітку, то маємо, ну, посперечатися. Я не хочу казати, посваритися. Скажіть, ви часто взагалі от себе тут, на цій садибі, виконуєте якісь отакі роботи? Нехай не дуже важкі, але... А, де ж подітися тут? Хоч би не хотів, то мусиш. Садиба велика, роботи багато. Є в мене тут помічники, звісно, але справа в тому, що я люблю сам цю роботу, особливо от десь обрізувати дерева. Виноград дуже люблю обрізувати. Ви колись думали, що у вас буде настільки помірковане життя, що ви будете вирощувати якісь рослини, троянди обрізати? Тоді щось не було коли думати. Це я вже потім, коли в мене з'явилося більше часу, коли я побачив, що тут, як кажуть, непочатий край роботи і щось йому треба робити, то вже тоді воно так от це. Мені ще цікаво так сказати. Я хочу, щоб тут було красиво, щоб коли мене не буде, я помру. Хтось тут буде з моїх дітей. Хтось приїде сюди, от згадає ті подивиться. Тут мені дубів багато висаджено. Я хочу, щоб був великий дуб розлогий, під тим дубом лавочка, щоб правнуки колись будуть, тому що цей внуки посідали і сказали, оце наш дід посадив. Якщо я раніше деякі речі робив роками, то за минулий рік зробив тут десь стільки, як за попередні десь десятки років. Родина Петренюків велика і задля трьох дітей, зятів, невісток та десятьох онуків варто старатися, каже Василь Андрійович. Задля цього й заходилися з дружиною облагорожувати цю місцину, де раніше була невелика військова частина, а опісля її розформування – суцільні й непролазні хащі. Мені прийшлося тут оце все вирізати, розкорчувати і вивезти в кар'єр туди на свалку більше 300 камазів оцього мусору, пеньків. 300 камазів? Більше. З прицепом майте на увазі. То тут що, ліс уже ріс? Та тут таке було, що... Тепер про дикорослі хащі нічого не нагадує. Усюди впорядковані клумби, стрункі ряди молодих фруктових дерев і навіть оранжерея, де Василь Петренюк намагається вирощувати тропічні рослини. Але ті інколи чомусь впираються. От і банан, каже господар, окраса зимового саду не хоче рости. Зате прийнявся дубовий гайок із декоративними хвойними деревами. А ще новоспечений пенсіонер почав опановувати професію пасічника. І вже має чим похизуватися. Викачаний перший мед тішить його і рідних. Василь Петренюк був першим зі сфери АПК в нашій державі, хто отримав зірку героя. Було це на восьму річницю незалежності України, і відтоді минули роки.
Але цю подію Василь Петренюк, звісно, досі пам'ятає до найменших дрібниць, як і все, що передувало представленню його до цієї високої нагороди. Зірку Герой України носить із гордістю. Цю нагороду він заслужив. І коли згадує всю свою трудову біографію, то зізнається, важких періодів було чимало. Особливо вкарбувався в пам'яті час розпаду колгоспної системи господарювання, коли всі були розгублені, ніхто достеменно не знав, що та як треба робити. Але досвід усіх попередніх років став дороговказом. А ще певна сміливість, за яку аграрій-керівник не раз отримував прочухання від керівництва. До нас в область приїхав тоді президент України Леонід Данилович Кучма. Ну, я вже так трошки оце в новоставцях, голова колгоспу вже був трошки відомий. Василь, треба виступити перед президентом. Ну, треба, то треба. Ну, звичайно, в обласній адміністрації мені пишуть виступ на 5 хвилин, як по регламенту. І вже от президент, зібралися в залі, взяв цей виступ, вийшов на трибуну. І так, хитрий, то хитрий до цього був, а все-таки президент. Боязко був. Та якось, шановний пане президенте, розклав цей листочок в очах, потемніло, в роті пересохло. Що далі, не цього, щось заїкнувся, бачу, стоїть стакан з водою. Так, кажу, знаєте, мені тут написали, але я буду своїми словами говорити. І почалось. Говорив я там щось більше півгодини, так мені розказували. Президент вступив зі мною в дискусію. Розказував йому, як ми працюємо, що ми добиваємося. Сказав, що ми могли би й більше добитися, якби мали чим працювати і так далі. І так дійшло потихеньку до того, що наша промисловість не може навіть леміша нормального зробити. Тож він каже, як це так? А вон міністр промислової політики Гуреєв, там Василь Миколаївич, по-моєму, називався. Був, що це там Василь? Каже, цей міністр, та що він там говорить, ми в Одесі лемішів вон клепаємо скільки треба. Тож. Кажу, та я знаю, що в Одесі камазами возимо ті леміші, але ж трактористи вже не хочуть трактор сідати, бо ті леміші негодні, щоб орати ними. Тож. Так, не знаю, так, ну чекайте, якщо так, я вже тут осмілів, то хай, каже, міністр скаже, скільки тим лемішем можна виорати. Тож. Звичайно, він не знає. Ну, я кажу, знаю. По сертифікату 17 гектарів, але він і 5 не оре, тому що він погнеться або ламається. І тоді Леонід Данилович вже вступив в розмову і каже, як це так? А я кажу, це ж я думаю, як так, краще в світі танки, краще в світі ракети можемо робити, але міша не можемо зробити. У сфері агропромислового комплексу Василь Петернюк із 1974 року. Звичайно, за весь цей час, за всі ці десятиліття, він багато чого зрозумів, має на все свою тверду точку зору і може порадити іншим. Такий великий досвід в сфері АПК – справжній скарб. Тому й попрохали теперішні очільники сільськогосподарського підприємства допомагати в роботі порадою. Свої нові обов'язки радника в агрокорпорації наш герой виконує і радіє, що може бути корисний господарству. От, а на сьогодні це все об'єднано в одне підприємство. Ще в Тернопільській області, там в Збаражському районі, десь біля 5, по-моєму, вже тисяч гектарів землі. Так що це вже біля 40 тисяч гектарів землі, і це продовжує розвиватися і так далі. Я радий тому, що це господарство розвивається, радий, що люди мають роботу, заробітну плату достойну. Раду, що такий керівник, як Прокопчук Володимир Олександрович, там керує. Колись він в мене проходив, так би мовити, набирався досвіду моїм заступником. І мені приємно, що він працює гарно, і з людьми ладить, і господарством керує, і так далі. Підібрав, звичайно, йде ротація, спеціалісти нові, то все, підібрав гарних спеціалістів. Та й взагалі, мені приємно, що все йде добре. І я, так би мовити, спостерігаю за тим з позиції радника, першого заступника голови правління, і доповідаю йому, що тут все хорошо.
На цьому нам настав час попрощатися з героєм України та з вами, шановні наші глядачі. До нової зустрічі на каналі «Поділля Центр».